Заборони для вантажівок. В стінах Запорізької міської ради відбулася нарада з питань обмеження руху великовантажного транспорту через греблю Дніпро-ГЕС. Із майже 1500 опор, які тримають металоконструкції на дорозі через греблю Дніпро-ГЕСу, понад 400 знаходяться в аварійному стані. Про це сьогодні під час наради наголосив міський голова Володимир Буряк. Він додає, аби зберегти дорогу принаймні в тому стані, в якому вона перебуває на сьогодні, треба якнайшвидше обмежити рух великовантажного транспорту вагою понад 25 тонн. Сьогоднішня ситуація, яка склалась, ну, з більшою там, частиною на Дніпро-ГЕСі, скажімо так, який би ми асфальт не положили туди, через там, місяць, а може і раніше, все воно прийде в те, що сьогодні приходить. Тому що, я так розумію, ті компоненти чи ті мастики, які використовували ще колись раніше, вони вже прийшли в якась негодність, там одне якась металева поверхня. Володимир Буряк додає, необхідним кроком має стати і організація реверсивного руху через греблю. Втім, поки що це зробити немає змоги, бо всі чотири дорожні полоси знаходяться у неналежному стані. За словами ж заступника директора Дніпро-ГЕСу Леоніда Аніпка, наразі підприємством буде проводитися тендер на ремонт дорожнього покриття. На це передбачено 2,5 мільйони гривень. Я думаю, що, учитывая ситуацію сьогодні, все-таки буде проведена эта процедура, и с теплым временем, уже когда наступит апрель-май месяц, будет проведен текущий ремонт большими объемами с помощью асфальта, когда заработают асфальтные заводы, будет выполнен ремонт, тогда мы сможем провести, наверное, уже реверсное движение. Що ж стосується обмеження руху для вантажівок, то варто сказати, біля в'їздів на греблю вже кілька років висять ось такі знаки, які забороняють в'їзд автівкам вагою понад 30 тонн. Втім, за словами Леоніда Оніпко, це обмеження водії постійно порушують. По учету работников станции, да, их грузоподъемность достигает 50-60-70 тонн. Все это приводит, естественно, к разрушению как асфальтного покрытия, так и нагрузки на само гидросооружение. В результаті під час наради було вирішено підписати рішення про обмеження руху вантажівок вже наприкінці тижня. Зокрема, на сесії міськради планується виділити кошти на встановлення спеціальних інформаційних табличок та дорожніх знаків. Також, за словами Володимира Буряка, наразі проводиться інформування сусідніх міст та областей про зміни руху великовантажного транспорту. Ймовірніше за все, ці автівки зможуть їхати у нічний час через мости Преображенського, які можуть витримувати існуючі навантаження.